Сьогодні 5 травня, і сьогодні, як ви знаєте, День Європи. Один із двох, тому що відзначається або встановлено два таких дні, хоча вони всі поєднані єдиними цінностями. 5 травня була створена Рада Європи у 1949 році, а 9 травня була оприлюднена, запропонована декларація Шумана, що ознаменувало подальше створення європейської спільноти у форматі Європейського Союзу. Дозвольте вас привітати із цим днем. Але дякую. Дати і 8, і 9 травня ми пов'язуємо не лише із Днем Європи. Ви знаєте, що 8 травня в Україні відзначається День пам'яті та примирення, а 9 – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У більшості країн Західної Європи, зокрема і у Франції, 8 травня відзначається саме як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього року день 9 травня має особливе надзвичайне значення для режиму президента Російської Федерації Путіна. Але епідемія коронавірусу внесла значні корективи у потужну пропагандистську кампанію Кремля щодо цієї події. Як ви оцінюєте на рівні Ради Європи, країн-членів, ці пам'ятні дні і роль України, України у захисті історичної правди, які намагаються спотворити і переписати сьогодні агресивна Росія? Дякую, Андрію. Дякую за те, що нагадали про важливі дати. 5 травня, як День Європи, 8 і 9 травня. Всі ці дати мають важливе значення для мене особисто. Але я хотів, перш ніж звернутися до цих дат, поздоровити вас з Днем преси, який відзначався 3 травня. І побажати вам творчих успіхів і професійних здобутків. Що стосується основного запитання, дійсно, якщо ми трошки повернемося в історію, то не важко зрозуміти, що і чому, скажімо, скрізь День перемоги або День перемоги над нацизмом Другій світовій війні відзначався 8 травня, а в Радянському Союзі 9 травня. І це має свої історичні корені. Саме в ніч з 7 на 8 було підписано акт про капітуляцію. І саме ця дата, 8 травня, відзначається як нині як День пам'яті і примирення. Що ж стосується Радянського Союзу, то Радянський Союз вирішив, як це зазвичай робилося, зробити по-інакшому, по-своєму. І переписуючи історію, вирішили, що святкувати в Радянському Союзі буде 9 травня. Але я хочу нагадати, що в Радянському Союзі почали відзначати на державному рівні День перемоги аж в 60-ті роки. Тому що до цього радянська влада не наважувалася відзначати цей день, оскільки не знала, що робити з сотнями тисяч, з мільйонами покалічених війною людей, ветеранів. Тому вона і уникала відзначення цієї дати. І тільки в 60-ті роки почали відзначати. Що стосується того, як в Україні відзначають День пам'яті і примирення, то я думаю, я вважаю, що абсолютно правильним перенесення було, перенесення акцентів з відзначення, святкування перемоги на День примирення, пам'яті і примирення. Я думаю, що це абсолютно правильні акценти. Ну, а що стосується Дня перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, то це реалії, які, від яких не можна відійти. Хочу сказати, що для мого покоління відзначення Дня
перемоги мало особливе значення, оскільки ми виростали на розповідях в наших родинах про війну, виростали на прогляді, на перегляді фільмів про війну. І ця тема, звичайно, для нас була не чужою. Як будучи хлопчаком, я пам'ятаю, як захоплювався тим, що стосувалося війни і розповіді батьків. До речі, мої батьки були учасниками війни, фронтовиками, які зустрілися на фронті і завершили війну разом в 45-му році, в травні 45-го року в Берліні. І в сімейному альбомі досі існує фотографія моїх батьків, які сфотографовані на фоні зруйнованого Рейхстагу 9 травня 1945 року. Я поділюсь з вами цією фотографією. Отже, що робить Росія? Росія продовжує ті міфи, які насаджувалися Сталіним в часи Радянського Союзу, і намагається це зробити на свій лад, переінакшити історію, переписати історію, як вона це робить, до речі, про всі важливі події, що стосуються історії і Росії, і України. А зокрема, перебираючи і переписуючи на себе історію України або тодішньої Руси, Київської Русі, на нібито історію Росії, якої не існувало. Так само виходить із історією Другої світової війни. Сьогодні російська пропаганда намагається поширювати тези про те, що ніби лише Росія здобула перемогу в Другій світовій війні. Ніби не було мільярдних поставок з боку Поліндлізу, з боку Сполучених Штатів. І ніби Росія або Радянський Союз не отримував тоді таку необхідну техніку. Зараз Росія намагається навіть не лише привласнити собі історичну перемогу в Другій світовій війні. Росія намагається принизити роль інших народів, які складали тодішній Радянський Союз, в тому числі України. Путін договорився до того, що взагалі відмовився визнати роль українського народу в перемозі в Другій світовій війні. А я нагадаю, що саме через ту роль, яку відігравала Україна і український народ в Другій світовій війні, вона була серед країн-засновників Організації Об'єднаних Націй. Тобто саме через свої заслуги в перемогу над фашистською Німеччиною Україна була запрошена серед країн-членів-засновників Організації Об'єднаних Націй. В той же час російська пропаганда все намагається переписати історію. І, власне, з цим ми маємо боротися і не давати можливості Росії, в тому числі і в міжнародних організаціях, переінакшити історію. В зв'язку з цим завтра має відбутися засідання Комітету міністрів Ради Європи в режимі відеоконференції, на якому я збираюсь поширити документ, в якому викладена позиція України щодо Другої світової війни і щодо правди, що стосується внеску України в перемогу над фашизмом. Так що це свято і це відзначення має великий резонанс в суспільствах в усьому світі, особливо в європейських країнах. Як відомо, зокрема у країнах Європи, саме російські дипломатичні представництва беруть на себе протокольну функцію в організації покладання вінків, квітів до відповідних пам'ятників, могил загиблих під час Другої світової війни. І запрошують на цю церемонію решта колег-дипломатів у тих або інших столицях. Але
з 2014 року Україна, українські дипломати не беруть участь у церемонії, які організовує саме російська сторона, а проводять власну церемонію і запрошують також на неї колег з інших країн. Чи запрошували вас цього року у Страсбурзі, зокрема з боку російського дипломатичного представництва, взяти участь у подібних пам'ятних заходах? На щастя, не запрошували. Очевидно, знаючи наперед, якою була би моя відповідь. Вона була б негативною. Так от, ви згадали 2014 рік, рік, коли Росія здійснила агресію проти України, і було б практично цинізмом брати участь разом з агресором в тому, щоб віддати шану загиблим під час Другої світової війни, в тому числі українців. Тому я хочу сказати, що для мене така практика відзначення разом з росіянами і покладання квітів, протокольних заходів здійснення була припинена ще в 90-х роках. У 98-2000 роках я був постійним представником України в Брюсселі. Представляв Україну в трьох країнах Венілюкс, а також в ЄС, НАТО і Західноєвропейському Союзі. Так вже тоді, в 98-му році, я категорично відмовився від запрошення російського посла під егідою Росії, значить, вшановувати пам'ять жертв війни. І ми це робили окремо. І це було з 98-му році. Тому ми збираємося віддавати шану жертвам війни, в тому числі і українцям, які полегли в Другій світовій війні. І в зв'язку з цим з колегами плануємо це зробити. І, звичайно, не разом з представниками агресора. Дозвольте, ми перейдемо вже до інших практичних, буденних, дипломатичних проблем, тем. Розкажіть, як функціонує постійне представництво України при Раді Європи і сама організація, її статутний орган, Комітет міністрів, в умовах режиму карантину, запровадженого урядом Франції, і який, відповідно, міжнародні організації, дипломати повинні дотримуватися також? Так, дійсно, карантин і епідемія, пандемія коронавірусу, вона дала знаки на діяльності всіх без винятку міжнародних організацій, в тому числі і Ради Європи. І в зв'язку з цим я хочу сказати, що починаючи з запровадження карантину французькою владою, Рада Європи не працює в звичному режимі, не проводяться засідання в будинку Ради Європи. Вся діяльність перенесена на переписку, коли представники секретаріату, генеральний секретар звертається з листами, з пропозиціями, а ми, в свою чергу, постійне представництво, направляємо ці листи в центр Міністерства закордонних справ з нашими пропозиціями, рекомендаціями, і потім даємо відповіді. Отже, робота триває, але ця робота незвична для всіх нас, дипломатів. Починаючи з минулого тижня, Рада Європи перейшла в режим проведення засідань Комітету міністрів Ради Європи в режимі відеоконференцій. Я брав участь в цьому засіданні, виступав. А також ми розповсюджуємо документи по тих чи інших актуальних питаннях міжнародного життя. Наприклад, на наступне засідання, яке відбудеться завтра, в тому числі і в режимі відеоконференції, частина цього засідання буде публічною, відкритою, але переважна частина буде закритою. Так от, ми вже направили свої письмові повідомлення
базуючись на заявах президента, Міністерства закордонних справ України, які стосуються питань якраз Другої світової війни, чергової річниці, 75-ї річниці завершення перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, ми розповсюдили свою інтерпретацію цієї події, де ми відкидаємо російські історії. Крім того, ми розповсюдили документи, які стосуються утисків окупаційної російської влади на території окупованого Криму, і це стосується, зокрема, продовження заборони на діяльність Меджлісу кримсько-татарського народу. Ми нагадуємо про те, що сотні кримсько-татарських патріотів, а також українських патріотів, що проживають в Криму, піддаються репресіям. Вони їх ув'язнюють, над ними проводяться так звані судові процеси, розправи насправді. І ми привертаємо увагу Ради Європи і представництв країн-членів Ради Європи до цієї кричущої ситуації. Також ми привертаємо увагу до того, що в розповсюджених матеріалах і заявах комісара Ради Європи по правах людини міститься згадка про всіх представників різних прошарків населення, які зараз потерпають особливо в період пандемії коронавірусної інфекції і потребують особливого захисту. Ми вітаємо цю діяльність комісара по правах людини, але у нас виникає питання, а чому в цій доповіді немає місця тим людям, зокрема українцям, які потерпають від окупації, від продовження агресивних дій російських окупантів, чи то в Криму, чи то в частинах Донецької, Луганської областей. І ми збираємося це зробити і завтра на засіданні Комітету міністрів Ради Європи. Тобто наші пріоритети, які пов'язані з припиненням російської агресії, з припиненням безчинства і порушень масових, грубих і масових порушень прав українських громадян, вони не будуть забуті, ми будемо весь час нагадувати про них. Пане посол, відомо, що сьогодні Росія на рівні багатьох міжнародних організацій, включаючи і Раду Європи, і ООН, і ОБСЄ, намагається в лапках деполітизувати боротьбу з глобальною пандемією коронавірусу та домогтися зняття санкцій із усіх агресивних і репресивних режимів, представляючи це як акт гуманності і міжнародної солідарності. Головна мета таких дій Кремля, звичайно, зрозуміло. Як би ви оцінили такі спроби на рівні Ради Європи? Які настрої національних урядів країн-членів цієї російської ініціативи, яка успішно блокується українською дипломатією та нашими партнерами? Так, абсолютно актуальне питання ви порушили, пане Андрію. Я хочу сказати, що особливо активно і агресивно поводить себе російська делегація в стінах Організації Об'єднаних Націй, де була спроба провести резолюцію Генеральної Асамблеї, яка би закликала до зняття санкцій в умовах пандемії. І звичайно, що це дуже тривожна ситуація. Росія хоч і програла в Організації Об'єднаних Націй, але вона не полишає своїх спроб переконати країни світу в тому, що необхідно відмовитися від політики обмежень або санкцій, які накладені на Росію і інші недемократичні країни світу. Тут хочу нагадати, що санкції
проти Російської Федерації накладені у відповідь на порушення нею міжнародного права, своїх зобов'язань і розв'язання агресії, прямої агресії проти України, що висловилося у спроби анексії Автономної Республіки Крим, а також продовження бойових дій на території українського Донбасу. Звичайно, що такі спроби Росія здійснювала і буде продовжувати здійснювати в рамках Організації Об'єднаних Націй. Нам про це відомо. Що стосується Ради Європи, то тут роль Ради Європи в накладенні санкцій в тому розумінні, як вони існують з боку Сполучених Штатів Америки і країн Європейського Союзу, це зовсім інша ситуація. Рада Європи не має таких повноважень, але в Раді Європи відбулись неприємні події. Зокрема, в червні минулого року Росія без виконання будь-яких рішень Парламентської асамблеї Ради Європи була повернута до цього органу Ради Європи. А Парламентська асамблея Ради Європи є одним з органів, одним з двох статутних органів. Отже, Росія домоглася при потуранні переважної більшості країн Ради Європи повернення до Ради Європи. Це відносно санкцій. Інших санкцій Рада Європи приймати не може, крім виключення країни, члена цієї організації. Звичайно, що Росія за, як би мовити, в підсумку всіх своїх агресивних дій заслуговує на те, щоб бути виключеною з Ради Європи. Але немає тієї політичної волі, яка би привела до виключення Росії з Ради Європи. В той же час ми з свого боку, постійне представництво Міністерства закордонних справ, докладаємо зусиль для того, щоб попередити країни-члени Ради Європи про такі наміри Росії. І в зв'язку з цим ми поширили заяву представництва, яка розповсюджена як документ Комітету міністрів Ради Європи, про небезпечні наміри Росії спробувати позбутися санкцій, накладених за агресивні дії. Поки що у нас немає інформації, яка би свідчила про те, що в Раді Європи хтось готовий говорити про зняття санкцій в ширшому розумінні слова санкцій, накладених Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Більше того, я більш ніж переконаний, що в червні Європейський Союз знову продовжить дію санкцій, накладених на Російську Федерацію. Продовжуючи політику Росії в умовах глобальної пандемії, Росія намагається надавати так звану військово-гуманітарну допомогу деяким країнам Європи у боротьбі з епідемією. Такі операції пройшли в Італії, до речі, союзника по НАТО, Сербії, та викликали жорстку критику щодо ефективності, доцільності і справжніх намірів Кремля при цьому. Зараз, як повідомляють ЗМІ, Росія вимагає від уряду Італії заблокувати продовження обмежувальних заходів ЄС, що заплановано на політичне рішення має бути у червні Європейської Ради, а санкції вже продовжуються після 31 липня. Якою має бути відповідь України за таких обставин, щоб спонукати наших міжнародних партнерів не послаблювати тиск на Москву? Так, дійсно, дії Росії виглядають, як і все, що робить Росія, цинічними. Тому що вони намагаються, користуючись бідою, яка випала на долю деяких країн, в тому числі і Італії, яку ви згадали, надати так звану військово-медичну допомогу. Мета цієї допомоги, як ви вже зазначили, полягала в тому, щоб отримати свій політичний зиск, який полягає в тому, щоб спонукати ту саму Італію до зняття санкцій, накладених з боку Європейського Союзу.
ця спроба виглядає дуже цинічною, тому що це не була, розумієте, така добровільна волонтерська допомога. Вона мала вигоду політичну, перш за все, вигоду. Те ж саме стосується і інших країн, які ви згадали. Але не всі країни купляються на такі жести російської влади. Зокрема, Боснія і Герцеговина відмовилася від надання так званої військово-медичної допомоги російської. На собі відчула гуманітарну допомогу і Сполучені Штати Америки, які Росія виставила рахунок за так звану гуманітарну допомогу в 660 тисяч доларів. Отже, будь-які дії Російської Федерації – це є продовження її гібридного наступу і гібридної війни в усьому світі. І заключне запитання, я б його назвав таким філософським, футуристичним, але з іншого і цілком практичним, адже воно стосуватиметься нашого повсякденного життя і роботи. Яким ви бачите глобальний світ після коронавірусу? Зокрема, відносно конфігурації міжнародних відносин, діяльності міжнародних організацій, місця і ролі Ради Європи в такому постпандемічному світові? Це дійсно питання філософське. Я спробую дати на нього відповідь. Перше спостереження. Пандемія коронавірусу, та біда, яка впала на весь світ, вона однозначно позначилася на повсякденному житті, на психології, на поведінці людей, кожної пересічної людини. І це не пройде безслідно. Так само, як вона позначилася і на міжнародному житті, на діяльності міжнародних організацій. На мою думку, міжнародні організації будуть робити більший акцент на те, щоб убезпечити свої суспільства, своїх громадян від будь-яких катастроф. І в зв'язку з цим хочу нагадати, Україна в Раді Європи внесла пропозицію про вироблення кодексу стандартів і поведінки країн в умовах не лише пандемії, а й в умовах будь-якої техногенної катастрофи, природної катастрофи. Тобто все, що може вплинути на права і свободи людини. Адже відомо, що вже пандемія показала, що вона негативно впливає на реалізацію прав і свобод людини. Всі країни, яких заторкнула ця пандемія, вони вживають заходів для того, щоб убезпечити свої суспільства, для того, щоб звести до мінімуму поширення цієї небезпечної хвороби. Але за цим проглядається і порушення основних прав і свобод людини, в тому числі і за міжнародним пактом про громадянські і політичні права, в тому числі за Європейською конвенцією прав людини і основоположних свобод, чим опікується Рада Європи і, зокрема, Європейський суд з прав людини. Ми скрізь бачимо дії урядів, влад, які фактично є посяганням на права і свободи людини. Тому це питання зараз стає гостро, воно буде і надалі гостро стояти. І очевидно, що воно приведе до вироблення стандартів і прийняття міжнародних документів, які визначать рамки поведінки держав і будь-якої влади в умовах техногенної катастрофи або природної катастрофи, або пандемії. Це однозначно позначиться на діяльності міжнародних організацій. Ну і звичайно, що зараз
невідомо, як довго буде продовжуватися ця пандемія, але однозначно, що вона вже позначилася на розвитку міжнародних відносин. Зараз ми вже не бачимо і не є свідками звичних в міжнародній практиці візитів на двосторонньому рівні, багатосторонніх конференцій. Все це, так би мовити, поставлено на паузу. Як довго триватиме ця пауза, ніхто не скаже. Але я думаю, що врешті-решт все прийде до норми, але висновки будуть зроблені і національними урядами, і міжнародними організаціями. І все це дасть свій відбиток на міжнародні відносини в цілому. Дякую, пане посол, за цікаву бесіду. Дякую вам. Хай вам щастить. І здоров'я вам і вашій родині, і всім нашим українським дипломатам. Дай Боже вам.